Наступний конкурс на вибір найкращого собаки 10-ї групи. Експертизу даного конкурсу проведе Ірина Коробка. Для судівства цього конкурсу запрошуємо до головного рингу суддю пані Ірину Коробко, міста Київ. На ринг приглашається. Запрошуємо до рингу учасників конкурсу. Ірландський волкодав. Афганська борзая. Руська псова борзая. Іспанський гальга. Салюки. Азавак. Уипи. Ливретка. Все лучшие представители 10-й группы. Mama, la.
Третье место в 10-й группе занимает... Третье место в конкурсе на выбор наикращего собаки 10-й группы отримує... Испанский гальга. Второе место резервным победителем становится... Друге місце та титул віце-переможця цього конкурсу отримує... Ліврєтка. Лучшая собака 10-й группы ІВЦІ, 10-м учасникам фінального конкурсу становится... І кращим собакою 10-ї групи та 10-м претендентом на звання найкращої собаки виставки стає... Афганська борзая. Поздравляем победителя призеров 10-й группы и приглашаем победителя 10-й группы для участия в финальном конкурсе Best in Show «Выбор лучшей собаки выставки». Наша выставка подходит к завершению. У нас остался один главный конкурс Best in Show «Выбор лучшей собаки выставки Украина-2020». Ми вітаємо усіх учасників цього конкурсу та запрошуємо найкращу собаку 10-ї групи, а саме афганську хорту, до участі у фінальному конкурсі на вибір найкращої собаки сьогоднішньої виставки, який відбудеться одразу після цього конкурсу, буквально за декілька секунд. Кінологічний союз України виражає слова благодарності генеральному партнеру торгової марки «Роял Канін», а також спонсору сіть зоомагазинів.